Це «Гостре питання», програма, в якій саме ви, глядачі ОБСТВ, читачі сайту «Обозріватель», ставите запитання до наших гостей. Мене звати Вадим Колодійчук, і я виступаю в ролі контролера, аби на кожне з ваших питань пролунала відверта відповідь. І наскільки відвертим буде сьогодні наш наступний гість, дізнаємося по завершенню програми. А поки я радий представити сьогодні в студії Тарас Чорновіл, народний депутат кількох скликань. Пане Тарасе, вітаю вас. Доброго дня. Готові до допиту? Ну, в лапках допиту, а можливо і не в лапках, знаєте, залежить від запитань. Ну, цвяхи під пальці не буде, все решта готовий. Не буде. Цвяхів точно не буде, ми все гуманно робимо. Єдине, що якщо ви уникатимете відповіді, то я буду наполягати на ній. Що ж, до запитань ми перейдемо буквально за декілька хвилин, але на початку 5 слів, 5 асоціацій. Традиційно з цього починаємо з усіма нашими гостями. Отже, прошу показати перше слово і які асоціації у вас виникають, коли ви чуєте слово «батько». Батько, в мене виникають з моїм батьком. Я не мав того, що називається там сімейне життя, нормальне батьківська любов, тому що батько майже весь час як політв'язень перебував на засуваннях в тюрмі, але для мене це був певний символ. І може, знаєте, що? Мій батько якраз тому у мене така трошки ідеалізована річ. Я собі уявляю батька як більше символ, ніж реальну людину, яка може і ременя взяти, і десь прийти підвипивши. Тобто в мене ідеалізоване уявлення, але яке пов'язане з образом мого батька В'ячеслава Чорновола. Якщо я запитаю, яким ви його запам'ятали, як ви його опишете? Ви сказали, це ідеалізований образ, але як би ви його описали? Неймовірно енергетичний, з холеричним темпераментом, з нелюбов'ю до розсюкування, пошуків якихось немудрих шляхів, як можна щось обійти, коли можна піти прямо. Людини, яка дуже ідейно була визначена, а останніми роками ще й неймовірно втомленого. Втомленого поза роботою. На роботі ніхто не міг помітити тої втоми, бо він був сама енергія. Але після того неймовірно розчавленого отими всіма знущаннями, отими підлістю, яка була навколо нього, саме з боку своїх колег, там, друзів, побратимів. Гаразд, наступне слово. Регіонали. Регіонали саме в такому конкретному контексті мене пов'язуються з членами партії регіонів. Я мав нещастя свого часу зробити одну дурну помилку. Я дуже після того, от особливо, скажімо, останні 5 років, просив всіх, подивіться на мене, подивіться, як я одною помилкою спаскудив своє життя. Не повторюйте мою помилку з дрібною тупою опозиційністю, яка в мене була до Ющенка, тому що мені, бачите, Ющенко чимось не сподобався, було чим. Але за принципом «ворог мого ворога, мій друг», я попав туди, куди не треба. Регіонали – це для мене дуже різні люди. Коли ми говоримо загальне слово, так, партія регіонів, але коли я згадую той період, регіонали після початку Революції Гідності, доброго слова не скажу. Всі, хто до того, ну це як колись були члени КПСС. Там були найвідвертіші мерзотники, там були бандити, там були кагебісти, і там були люди, які розуміли, що без тої корочки партійної ти просто не зробиш кар'єру і не реалізуєш себе, а ти маєш чим себе реалізувати. В партії регіонів було дуже багато абсолютно адекватних людей. Коли партія почала сипатися, вони дуже швидко від неї відійшли. Ідейної зав'язки чи кримінальної зав'язки в них не було. Тому дуже різні люди, і я коли чую слово «регіонал», я все-таки згадую більше оте середовище десь 6-7 року, коли це була мішанина, це не була якась ідеологічно цілісна компанія. Чим вам Ющенко не догодив? Ну, власне кажучи, перше, це історія з моїм батьком. Він був причетний до багатьох речей, в тому числі і до розколу руху. Він хотів стати лідером всіх націонал-демократів. В'ячеслав Чорновіл, який бачив нього, який про нього сказав цю фразу «ні риба, ні м'ясо» одного разу, ну, цьому супротивився і не давав. І для того почалося цькування і дуже серйозні речі проти мого батька, людей, які орієнтувалися на Ющенка. Для мене був один момент, який став відправною точкою. Це я потім зрозумів уже, добре оцінюючи Ющенка, що він навіть не знав, що він говорив. Але він як керівник, офіційний керівник, президент тіньового штабу Кучми в 99-му році, це був такий фонд «Соціальний захист», був присутній, як мені казали, навіть ставив на голосування якісь оргрішення по В'ячеславу Чорноволу. З цих оргрішень почалася підготовка вбивства мого батька. Я 100% сьогодні впевнений, що Ющенко взагалі не розумів, про що йшлося. Але для мене це був остаточний момент. Ну і ще
дуже серйозний розрив між словами і ділами. Чим він мені дуже вгодив і чим я сьогодні можу сказати, що кращого в нас не було, це україноцентричність. От Ющенко і Порошенко, україноцентризм, інших в нас україноцентричних не було. Але в нього занадто далеко відходили слова від справ, і це теж була проблема. До речі, розрив з фракцією, вихід з фракції у мене відбувся саме на основі оцього несприйняття, що ми отут поговоримо, а там, ну, як є приповідка українська, наше діло півняче, прокукурікав, а там хоч не розвидняйся. Оце для мене було проблемою. Зрозуміло. Наступне слово. Морг. Морг? Місце праці. Я кілька місяців працював у моргу, коли я приходжу зараз на ефіри, всі гримери, тому що, ну, для ефіру треба розуміти, що чоловіків, що жінок, щоб нормально було освітлення, щоб не було блиску, мусять трохи гримувати. Я їм всім хвалюся, що я їхній колега, тільки вони гримують живих, а я колись гримував мертвих. Я недовго, але я працював у моргу. Ну, там основне – не стати циніком. Морг, ти стикаєшся з людським горем і ти стикаєшся смертю. Смертю поряд жити можна. На війні в якихось обставинах можна убивати. Головне зі смерті не сміятися, і головне не стати людиною, яка по-блюзнірськи ставиться до чужого горя і до смерті. Мені здається, я в ті місяці, коли працював в моргу, я не переступив цю межу, і я цим задоволений. Це виховує. Чому пішли звідти? Чому пішли працювати і пішли? Ні, я не йшов туди працювати. Я хотів стати лікаром. Відповідно, тоді, як син дисидента, ще в радянські роки не мав взагалі права на вищу освіту. Ну як, неформально не мав. Мене не допускали, мене провалювали. І я вирішив, що якщо я буду працювати в медицині, я все-таки прорвуся. Я десь в якому 84-му році, 85-му році на початку влаштувався в лікарню швидкої медичної допомоги, операційний відділ, ургентно-операційна, постійно на операціях, постійно допомагав, підтримував, там подавав і все інше. А в певний період, коли бракувало людей в морзі, просто розпорядженням головного лікаря, ти на 3 місяці переводишся в морг. Ну, сказав доктор морг, значить морг, пішов я в морг. Потім, коли там вийшла людина з декрету, мене відправили назад до операційного рідного відділу. Гаразд, наступне. Парламентар. Знаєте, я привик визначення термінів. Я привик до слова депутат. Коли ми говоримо про Верховну Раду, я говорю про депутатів, про нардепів, коли гірший настрій, нардепуків, як завгодно. Парламентар для мене посередник. Парламентар – це той, хто з білим прапорцем іде через лінію фронту, дуже часто розуміючи, що він може нарватися. І парламентар – це той, хто часто бере на себе роль посередника там, де вона найневдячніша. Я не один раз був парламентарем дуже негласних різних ситуаціях, коли шукали виходи з різних обставин. Я знаю, що це таке. Для мене парламентар – це все-таки переговорник, а не депутат. Гаразд. Не член парламенту. Наступне. Міф. Міф? Ой, тут для мене просто термін. Грецькі міфи. Я в дитинстві дуже любив Куна, був такий автор, легенди і міфи стародавньої Греції. Я ними зачитувався, їх там деякі знав просто на пам'ять. Я захоплювався українською міфологією. Вона мене дуже вражала. Я люблю міфи в цьому плані. Але я дуже часто вживаю слово «міф» у випадку, коли міфологізують якісь речі в політиці. У мене немає єдиного визначення цього слова. Від міфологізації того, що на міфи не заслуговує, є просто відвертою брехнею, де я цей термін вживаю, і до нормальних, хороших міфів стародавнього світу. У мене розрив, я не маю єдиного визначення. Зрозуміло. Спасибі за ваші асоціації. Що ж, ну а далі перейдімо до, власне, запитань. Отже, перше. Гладковський хотів втекти з України, але його зловили. Думаєте, щось знав і злякався? Я думаю, що в тому середовищі люди діляться інформацією. Я думаю, що він дізнався. В тому це якому? Ну, в середовищі людей, які взагалі достатньо високо у владі. В прокуратурі, в НАБУ, скрізь є люди, які десь завжди здають злив інформації. Я не здивуюся, якщо йому злив інформацію, що його можуть взяти. Напевне, взяли би через день, через два, побачили, що йде в тому напрямку, в напрямку аеропорту Бориспіль. Ну, вирішили затримати трошки раніше. Питання інше. Питання не в тому, чи це затримання правильне чи неправильне. Якщо там є склад злочину, має сидіти. Якщо там нема складу злочину, ну, мають принаймні не процесуально навіть, нехай в кадровому, в кар'єрному плані постраждати ті, хто на темі Гладковського, на темі цієї справи робили там і політичні кар'єри, і юридичні кар'єри, і піднімали цей весь шум і гвалт. Хтось має за це потерпіти. Якщо він винен, він. Якщо він не винен, то інше. Оця проблема в тому, що мудрі люди в тому середовищі зачищали документи. Я не знаю,
чи сам Гладковський мав кримінальні епізоди. Його син натворив дещо. Але це теж були обставини, які сьогодні називати чисто однозначно кримінальними дуже важко, тому що іншого способу тоді отримувати комплектуючі просто не було. Тому насправді справа неймовірно заполітизована. Зараз відбулось затримання. Тобто вона перейшла в активний правовий процес. В активному правовому процесі, ну, будемо спостерігати. У нас є така структура, як ДБР, яка повністю кинула, позбулася будь-яких рейок, яка працює поза рамками будь-якого законодавчого поля. Тут політично. НАБУ затримала Гладковського. Затримала НАБУ. Але чи буде НАБУ вести слідство, чи буде перехоплювати ДБР, будемо дивитися. Тому що там можуть бути різні склади злочину, там можуть бути різні статті. НАБУ. У мене до НАБУ було море питань, але сьогодні НАБУ, мабуть, чи не єдиний більш-менш незалежний орган від чинної влади. Тому будемо дивитися. Я до цього ставлю дуже спокійно. Є склад злочину, сиди. Звинувачення були не політичні, звинувачення були фінансові. Якщо вони підтвердяться, жодних проблем. Ну, а те, що його не випустили з України, як ви вважаєте, це означає, що тепер по ньому серйозно працюватимуть? Те, що його не випустили з України, ну, в принципі, в момент, коли його взяли, відбувся процес затримання. Але сам факт невипуску, він був, очевидно, не зовсім законний. Його ж затримали після того, як його не випустили. От чому вся штука. Якби був уже відповідний документ, який йому була вручена підозра з невиїздом, з обмеженням, з позбавленням закордонних паспортів. Все правильно. Якби в той момент, коли він наближався до аеропорту Бориспіль, навіть десь там на вході аеропорт Бориспіль, його там затримали, все правильно. Йому його затримують, відповідно, за таких обставин нема питань. Ти перебазовуєшся до відповідного відділку, а не в термінал міжнародного аеропорту. Але якщо тебе не випускають в той момент, коли ти не затриманий, коли по тобі немає жодних рішень правових, ну, вибачте, але це все-таки називається сваволя. Вже була така історія з Розенблатом, коли закінчилася дія запобіжного заходу, а його не випустили. Безвідносно до того, хороший, чесний, безчесний бандит чи мученик пан Розенблат, його тоді теж НАБУ затримував абсолютно незаконно. Ну, ми повинні відучуватися від сваволі. В Америці це поставлено дуже жорстко. Найстрашніший злочинець, якщо йому навіть правильно не зачитали його права, звільняється від відповідальності. Ми повинні до цього навчитися. Наступне питання. Якою була б Україна зараз, якби першим президентом став ваш батько? Я думаю, що ми би були перше членом Євросоюзу, далеко не останньою країною в Євросоюзі. Ми би були точно членом НАТО. Нас би вже би до цього часу десь знялися би певні протистояння, хоча я не виключаю, що на фоні максимальної нейтралізації України від Росії, ми б не загравали з Росією, відповідно, не попадали від неї залежить, ми, можливо, навіть були би країною, яка би мала, ну, не зовсім федеративний, а земельний устрій, як Федеративна Республіка Німеччина. Батькові ця ідея подобалася, але єдине, він її розглядав діаметрально протилежно від тих, хто сьогодні сповідують сепаратистські ідеї. Розказували, що лякали багатьох в 91-му році, що якби Чорновіл став президентом, ми б втратили Східну Україну. Та не втратили б. Ви б бачили, як він міг спілкуватися з людьми протилежних поглядів. Коли він приїжджав до них, проблеми закінчувалися. Я переконаний, що і в Москві, і в Донецьку, і в тому Кривому Розі, тому що тоді про Донецько-Криворізьку дуже лякали всіх, і в Криму, він би дуже швидко заспокоїв би всі нерви, всі настрої, і ми б мали спокійний, нормальний розвиток. Ну, не були би першочерговою країною, ми би були трошечки, може, більшим потенціалом, ніж Польща сьогоднішня. А Польща – один з лідерів Євросоюзу по розвитку. І, звичайно, пасує би задніх після там Великобританії, Німеччини, Франції. І думаєте, ваш батько зробив би все це за одну каденцію? Я думаю, що у нього були би шанси, в той момент не було політтехнологій, в такому розумінні, якому вони існують сьогодні. Знищити політика, який дає успішний результат, тоді було би неможливо. Я думаю, він би першу каденцію вирвав би з прориву і витягнув би. А в нас же ж обвал відбувся через абсолютно суб'єктивні речі. В нас не було підстав для повного обвалу в країні. І я думаю, що він міг вирвати, у нього би були тоді шанси на друге обрання, на другий термін. А в той час питання ЄС, питання НАТО розглядалося досить швидко. До приходу Путіна в Росії кривилися на історію там можливості членства України в НАТО, але сприймали це як певну данність. Тому ми мали до 2000 року, до приходу Путіна до влади в сусідній державі, коридор можливостей. Ми його, на жаль, втратили, тому що в нас були два президенти, які
туди-сюди, ну, між крапельками пройтися. Покажіть мені, скажіть мені, що таке національна ідея, я її спробую реалізувати. Ну, так не можна. Наступне. Чому ви критикуєте Зеленського? Я маю достатньо підстав, думаю, його критикувати. Він робить дуже непослідовні кроки. Він поводиться дуже непрофесійно. Він зруйнував кілька жахливо зруйнував кілька дуже важливих речей в міжнародній політиці. Ми воюємо з Росією. В цій ситуації нам неймовірно важливо було зберегти оту антиросійську коаліцію, яку Порошенко вибудовував 5 років. Важко, через страшний спротив. Ну, Зеленський зумів її зруйнувати буквально за лічені, навіть не місяці, а тижні. Він не розуміє тих речей, до яких він взявся. Я його почав критикувати з того моменту, коли побачив, міг сказати, що людина взяла на себе ношу, яку вона нести не може через те, що поріг компетентності його неймовірно нижчий від того, що він на себе бере. Це не він перший. Були люди, які це зробили. От той же самий Янукович, він був. Давайте будемо чесні і справедливі. В 3-4 році при президенті тому ж самому Кучмі, який добре контролював свою номенклатуру, він був дуже хорошим прем'єром. Одним з кращих прем'єрів в Україні. Він був компетентно доріс до цієї постаті. Коли був Ющенко, який дав можливість Януковичу бути ні першим, ні вторим, невідомо, яка там була ситуація, мав не першою людиною в країні, за цих обставин Янукович поплив. Коли він став президентом, ми побачили, побачив в кінцевому випадку, вибачте, овоча. Це ознака того, що людина, яка переходить за рівню, за планку свого рівня компетенції, вона стає, ну, катастрофою для країни. Зеленського рівень компетенції поки що не витягував навіть на там, ну, заступника голови райадміністрації. І досі не витягує, я думаю. Скільки тоді часу йому, думаєте, знадобиться для того, щоб досягти цього рівня? Я думаю, ніколи. Я дивлюся. Тобто, вибачте, до кінця каденції, ви думаєте? Я думаю, що він ніколи не досягне того рівня компетенції, тому і відбувається перше зараз ознаки того, що створюється поліцейська держава для захисту від людей, тому що і фінансування на силові структури, перетягування і спроба кожен орган, який є, взяти під свій контроль, фактична узурпація, а я вважаю це узурпацією влади, коли ті органи, які обираються на певний термін, ти їх переписуєш на себе і кардинально міняєш, щоб мати там свій контроль виключний. Мабуть, для цього все це робиться. І плюс я бачу, як він нарощує помилки, і коли він навіть щось починає розуміти, ну, вихід все одно є достатньо невідповідним до ситуації. Повірте, це дуже довго говорити, ми не маємо в нашому форматі, ми не можемо це відповісти, але я маю достатній досвід для того в роботі в політиці, в державних структурах, щоб оцінити рівень правильності, неправильності рішень. Він ухвалює кардинально неправильні рішення. І плюс, на мій погляд, він так і не став самостійною людиною. Знаєте, що він повторює? Він повторює рівень Януковича, починаючи з літа 6-го року, коли прийшов Льовочкін, який сказав: «Слухайте, а навіщо вам цим всім займатися? Є люди, які займуться, а ми вам організуємо теплу ванну». Тепла ванна – це зручне, комфортне життя. Те, що Янукович тобі жалівся, мені времени на насаждення не вистачає. Времени на насаждення стало хоч відбавляй. Справами займатися стало не потрібно. І в Зеленського, мені здається, оце, що він тримається так за Богдана. Андрій Богдан для нього став страшною проблемою. Завдяки Богдану він, можливо, втратить свою посаду достроково, і це може статися. Але він за нього тримається так само, як Янукович до останнього моменту тримався за Льовочкіна. Тому що ця людина йому зробила теплу ванну. А президент не може жити в теплій ванні. Останнє уточнення по цьому питанню, і будемо рухатися далі. Чи може змінитися ваша думка з приводу Зеленського так само, як і з приводу Ющенка? Я би дуже хотів, щоб змінилося. Знаєте, у мене немає підстав думати, що я зможу покинути цю країну. Мені доведеться тут жити, навіть тоді, коли ця країна буде для мене абсолютною мачухою, і я тут буду себе почувати неймовірно погано. У мене навіть ні фінансового ресурсу немає. 55 років починати десь за кордоном нове життя вже просто фізично неможливо. Я не є настільки там екзальтованим, щоб на таке піти. І тому мені хочеться, щоб в цій країні було хоча б зносно. Я б дуже хотів, щоб в нього хоч щось вдалося. Я зараз оцінюю, я ж дуже спокійно, до речі, його оцінюю. Те, що я його критикую за зовнішню політику, там повний, там не 99, там 100% провалу, 100%. Що я його, як я оцінюю безпекову політику, ну, я там бачу 20% правильних рішень, 80% провальних, катастрофічних рішень. Я бачу речі, які мені дуже подобаються. Те, що всі боялися підступитися до теми ринку землі, а вони його запустять.
Вони його реально запустять. Я бачу, що це добре. Але вони можуть в бочку меду вкинути ложку дьогтю. І це все дуже сильно підіпсувати, але в кінцевому випадку все-таки не знищити. Тому я по різних темах дуже по-різному кажу. Я готовий, якщо вони все-таки не забруднять ринок землі мафіозною схемою, яка там вже проглядалася недавно, якщо вони його ведуть чесним і нормальним, то я їм скажу, от в цьому принаймні вузький сегмент, але в цьому він зробив добре. А все решта побачимо. Знаєте, я його можу похвалити в іншому. Він неймовірно сильний продюсер, який продюсує сьогодні свою владну команду. Він продюсер, який тримає в цьому серіалі, а він грає в серіалі. Він не керує країною. О чому вся біда? Він не керує країною, а він грає в серіалі. Але він привертає увагу до цього серіалу. І те, що після 4 місяців є ще понад 50% людей, які добре або принаймні відносно добре ставляться до нього, позитивно або умовно позитивно, це ознака того, що як продюсер він геніальний. Але нам від цього не легше. Гаразд. Європейський суд встановив, що люстрація незаконна. І що тепер? Коли повернуться посіпаки Януковича? Ну, вся справа в тому, що люстрація до повернення-неповернення значення не має. Значення мають кримінальні справи, які зараз пішли з Генеральної прокуратури, де все-таки було оновлення, де відбулася реформа, і туди прийшло дуже багато людей з поза системи, нормальних, адекватних прокурорів, переходять частина в НАБУ. Це питання економічного характеру, а частина, оті, що по розстрілах на Майдану, прямому бандитизму, то, що переходить ДБР. В ДБР вже показали, вони хочуть амністувати всіх тих, опосередковано показали, через заяви Портнова, через відкриття певних кримінальних проваджень проти Порошенка і проти Парубія. Вони показали, яка їхня політична орієнтація. Труба, Роман Труба, директор ДБР, він показує, що люди, які вийшли на Майдан, вони бандити, а люди, які в них стріляли, вони нормальні. Ті, хто давали команди, вони нормальні. Те, що буде по сегменту ДБР, може дійсно створити передумови для повернення дуже багатьох людей з команди Януковича. Дуже багатьох. Але ще є НАБУ. От коли зачистять НАБУ, я думаю, вони повернуться всі, крім самого Януковича. Бо я не думаю, що росіяни його відпустять. Він може почати говорити, а там є речі, які йому говорити не треба. Що стосується рішення, що незаконність саме цієї форми закону про очищення влади, наприклад, жаль, я тоді в 2014 році казав, трошки перепишіть його. Ну, зробіть так, щоб там була відмічена особиста причетність. Але говорити людям, особливо з Народного фронту, їх всіх поважаю, вони дуже пасіонарні, але той же самий Ємець, інші, вони виходять з принципу, ми праві, тому що ми праві. І вони зробили, вони заклали міну. На превеликий жаль, ця міна зараз вибухнула. Закон про люстрацію мав бути саме про люстрацію. А це закон все-таки про заборону на професію. Він дуже правильний, він потрібний. Але він не передбачав того, хто і як, за що несе відповідальність. В кожному міністерстві, на ключових посадах, в найгірші часи, що Кучми, що Януковича, обов'язково сиділа одна людина на рівні посади заступника міністра, як право, крайнітку керівника ключового департаменту, яка не крала, а реально працювала, бо що хтось мав тягнути міністерство. І от в числі 3 перших, кого по закону звільнили, був один саме такий держсекретар Міністерства економіки, який працював, який не був корумпований, він перший попав під люстрацію. Друге, адмірал український, який Кабаненко, по-моєму, який викрив російську шпигунську мережу проти України, але за посадою підпадав, він був другим люстрованим. І третій був той же самий Голомша, заступник генпрокурора, якого називали прокурором Ющенка. Не Януковича. При Януковичі його відсторонили, але він був все-таки при посаді. Тому от ми бачимо по перших 3 людях, яких люстрували, що закон був виписаний достатньо немудро, але повне його скасування, це такий подарунок команді Зеленського, яка тягне зараз у владу все більше і більше людей з команди Януковича. Я хочу нагадати, і Богдан, і Труба. На жаль, Труба – це помилка попередньої шевадної команди, коли його призначили, але це люди, які підпадали під закон про люстрацію. І причому вони якраз виключно за свої власні подвиги. Після винагороди за здавання корупціонерів ми подолаємо корупцію в Україні. Чи це нічого не дасть? Я думаю, що цей закон дуже швидко теж буде оскаржений, причому абсолютно правомірно, і в Конституційному суді, і в Європейському суді. Тому що насправді елементарне доносчицтво
коли доносчик не несе відповідальності, а в нас є і ця стаття Кримінального кодексу, яка є і в нас, і в більшості європейських країн, відповідає європейським нормам Ради Європи, це відповідальність за завідомо неправдиве донесення про вчинення злочину. По-моєму, 383 стаття Кримінального кодексу України, плюс 384 введення в обману правоохоронного там судового іншого органу. Ці дві статті, як за них будуть відповідати люди, які будуть зводити свої порахунки з кимось іншим, втягувати на тих людей там слідчі дії і тому подібне. Відповідальність має бути корупціонера за вчинення злочину і того, хто умисно не на корупціонера, а на іншу чесну нормальну людину для зведення порахунків, зносить оці доноси. Це передбачено Кримінальним кодексом. Цей закон суперечить Кримінальному кодексу України. Тому насправді він не рятує ситуацію. Там має бути зовсім інша система, треба боротися з основами корупції, і це би серйозно допомогло. І менше втручатися в роботу того ж самого ДБР, тоді теж воно зможе більше давати хорошого результату. Чи будуть ось ці, ви сказали це, доноси, заяви певні на корупціонерів? Чи побачимо ми, пам'ятаєте, як президент звернувся до народу, сказав, телефонуйте в НАБУ, повідомляйте про факти корупції. Потім в НАБУ ще говорили, ну, не зовсім нам треба телефонувати і не по всіх справах. В даному випадку буде знов така хвиля чи ні? Я думаю, що оскільки передбачено фактор анонімності, фактор гарантій і забезпечення, тобто фактично невідповідальність за Кримінальним кодексом, хоча якщо хтось дуже серйозно візьметься, то доб'ється. От хтось проти кого написали такий донос, от зараз Спортнов нарвався. Проти Порошенка подав панамську прокуратуру, що Порошенко там відмивав гроші. А він не відмивав там гроші. Там просто проходили оформлення в трастовому організації, а гроші там не відмиті. І панамська прокуратура, закривши справу проти Порошенка, відкрила кримінальне провадження проти Портнова. От навіть в українських дуже продажних судах можна буде людині, яка незаконно протерпіла, яка зазнала репутаційних збитків, добитися, щоб незалежно від норми цього закону, людина, яка завідомо нечесно зробила донос, щоб вона потерпіла. Тому насправді ми матимемо певний шквал на початку, а потім це почне самим же тим, хто просто хочуть постукати, вилазити боком. І давайте зрозуміємо, спіймати корупціонера, якщо це не дрібний, там, примітивний корупціонер, насправді дуже важко. Посадити його ще важче. Знайти факт, ну от, я можу сказати, там, на якусь взяти пальце в небо, там, якусь назвати там персону, давайте не буду, бо я дійсно не хочу, щоб на мене потім теж кримінальні справи відкривали за неправомірне повідомлення про злочин. Я можу знайти людину, тикнути в неї пальцем і сказати, ну, всі ж знають, що він корупціонер, всі ж знають, що він краде. А де це відмічено, яким документом? А ці люди дуже часто не підписували жодних документів. Всі знають. Для правової держави цього недостатньо. Всі знають, це тоді, коли можна витягнути, лінчувати без суду і слідства. Тому насправді це не діятиме. Угу. Так, а для чого тоді, ви думаєте, Верховна Рада це проголосувала? Це певний популізм чи що? Верховна Рада багато голосує поганих речей. В даному випадку, я думаю, що це є один з елементів формування поліцейської держави. Коли можна створити певний донос, вкинути його і почати тролити, почати вибивати з нормального стилю життя певну людину, яка має бізнес, має політичну діяльність, для якої репутація є знакова, зокрема міжнародна репутація. Таким чином можна руйнувати долі своїх противників і змушувати їх бути тихішими, поступовішими. Це один з способів без фактично відповідальності спробувати затролити опонентів. Зрозуміло. Пане Тарасе, ставимо три крапки, продовжимо відповідати на запитання наших глядачів за декілька хвилин, тому залишайтеся з нами. Тарас Чорновіл в студії «Гострого питання». Отже, пане Тарасе, продовжимо? Продовжимо. Були якісь запитання, які вас, ну, через які ви почувалися дещо дискомфортно? Чи ні? Чи все поки гаразд? Ні, не було. Поки що жодного дискомфорту. Гаразд, тоді продовжимо. Історія навколо сина Байдена в Україні. Наскільки вона реальна і звідки там ростуть ноги?
Історія, на мій погляд, абсолютно безнадійна. Річ в тому, що Злочевський і Борісма добре почистили свої документи. Я не думаю, що там будуть знайдені якісь факти злочину. Там була одна велика несплата податків, але згідно відповідної статті Кримінального кодексу, після того, як вони недоїмку сплатили в повному обсязі, кримінальна справа, згідно частини 4 тої статті, мусила бути закрита. І вона закрита. Зараз ніби виринає одне питання про відмивання коштів, але я такі речі дуже важко доказувати. Байден, який був членом Ради директорів, формально, Хантер Байден, молодший Байден, формально жодних злочинних дій чи якихось корупційних дій цим не створив. Те, що йому платили гроші, так само Квашневський, який є екс-президент Польщі, який є, теж є, досі є членом Ради директорів, він прямо каже, мені платять платню за те, що я там перебуваю. Чому ні? Тому насправді єдина проблема, яка виникла, це те, що Байден, бажаючи віддути щоки, похвалитися, в січні 18-го року зробив абсолютно дику для Америки річ. Він почав вихвалятися, що це він добився, що Україні не давали військової там і фінансової підтримки, доки не було звільнено, далі дослівно, цього сучого сина. Ну, вибачте, після того і Шокін, і його дочка, по-моєму, подали в суд на Байдена. Там це десь заглохло, але зараз Шокіна, наскільки я розумію, будуть запрошувати до Америки дати свідчення в тій справі, чи дійсно був тиск. Шокін не матиме доказів проти Байдена жодних, бо їх просто фізично нема. Але він підтвердить, що його звільнили саме після цієї фрази. Що, ну, вірніше, після якогось там певного тиску, який був нібито з боку Байдена. Хоча, насправді, давайте згадаємо, Шокіна звільнили за діамантових прокурорів, за кругову поруку, за відмову, абсолютно відмову реформувати прокуратуру. Він просто на відріз відмовився. Він відмовився виконати конституційну вимогу про ліквідацію слідства в прокуратурі і загального нагляду. Його звільнили за це. Під тиском вулиці. Але Байден приписав це собі. І тільки оця єдина фраза Байдена може бути для нього як бумеранг і як гільйотина. Більше в справі Борісми, в справі Байдена, я, чесно кажучи, не бачу взагалі жодної проблеми. Ноги звідки ростуть? Ну, ноги ростуть, власне кажучи, не з України, а з Америки. По Злочевському питань було більше, ніж достатньо. Він, будучи і керівником державного комітету, і будучи міністром, ну, поводився так, як поводилися люди з команди Януковича. Віджати, перехопити, перевести на себе, перевести на свій напрямок. Борісма, яка була достатньо незначною компанією, в той період, коли він перейшов з СДПУ Злочевський до партії регіонів, а Янукович тоді був прем'єр-міністром, раптом вийшов лідери по газовидобутку в Україні. Коли він став міністром, вона вийшла взагалі, там, по-моєму, стала одноосібним лідером в цій сфері. Тому, насправді, діяльність його заслуговує на особливу увагу в плані абсолютно бандитського лобізму. І тому є багато тих, які би дуже хотіли, щоб він за це поплатився. Але я дуже сумніваюся, що він залишив багато доказових матеріалів, які б дали можливість по ньому розкрутити справу. Справа все-таки почалася не з України. В Україні вона давно заглохла. Є Шокін, який хоче мститися. Є, в принципі, пару конкурентів Злочевського. Вони настільки впливові. Ми стали фактором міжнародної політики, і це сумно. Ми стали об'єктом, а не суб'єктом. Ви знаєте, кому мститися за батька? Знаєте, я хочу не мститися, я хочу колись дізнатися всю правду. Багато генеральних прокурорів було, я у всіх них був з цими питаннями. Ніхто не допоміг, один нашкодив. Нашкодив, реально, дуже сильно нашкодив Пшонка, при якому таємно, ота ексгумація, на яку я врешті-решт сам погодився, тому що там були серйозні підозри, що всі перші експертизи були абсолютно сфальсифіковані, треба було, щоб розкрили, а вона відбулася з порушенням всіх домовленостей. Той момент, коли я навіть не знав і не догадувався, і не міг дізнатися, день мого народження якраз, вони таємно провели швидесеньку ексгумацію, і потім фактично знищили. Настільки жорстко повелися з останками мого батька, ну це вже момент для мене болісний, але по них уже жодна експертиза, жодна майбутня ексгумація нічого вже відкрити не зможе. Тобто Пшонка знищив, ліквідував будь-які докази, які ще можна, при ньому ліквідували, по яких можна було встановити правду на основі самої тіла батькового. А що стосується матеріалів, я дуже би хотів, щоб була правда, але я, чесно кажучи, дуже боюся, що ми взнаємо правду так, як дізналися про деякі дуже резонансні вбивства сталінського там чи хрущовського періоду, коли Судоплатов почав писати мемуари,
коли втік з Радянського Союзу Сташинський, який був вбивцею Бандери і Ребета, і дав свої покази перед судом. От доки ті, хто до цього причетні, десь сидячи в Москві, не почнуть писати мемуари, я боюся, всієї правди ми не дізнаємося. Я знаю дуже детально обставини, як була організована ця штучна аварія. І мені ніхто ніколи не докаже, що це була просто аварія. Це перекривали дорогу достатньо вміло, і ніхто не докаже, що за кермом сидів Куделя. Його взагалі не було за кермом. Це той шофер КамАЗа, якого там судили, не судили, в кінці кінців за давністю звільнили. А сидів добре підготовлений спеціаліст по таких справах. Але я не маю доказів, хто офіційний замовник. У мене є підозри, але в мене немає доказів. Я дуже боюся, що там було просто сказано наступним чином. Так і було, в принципі. Що Кучма сказав, зробіть так, щоб він мені не заважав на виборах. А далі почали робити. І хто ухвалив рішення про вбивство, в мене поки що відповіді нема. Ви сказали, за пшонки багато доказів було знищено. Як думаєте, він це спеціально робив чи ні? Судячи з того, як це відбувалося, я думаю, що спеціально. Чи в чиїх інтересах? Я думаю, що це такий певний момент замкнутої кругової поруки, десь від Потебенька починаючи, всіх прокурорських, всіх інших, всіх, хто фальсифікував цю справу, бо вони всі працювали теж і на той режим. Янукович, я добре вивчав всі моменти. Янукович до того не мав абсолютно жодного відношення. Люди з його близької команди теж, вони сиділи в своєму Донецьку. Більше того, Янукович навіть дуже гордився, що в 98-му році перед парламентськими виборами до нього приїхав В'ячеслав Чорновіл, вони там 2 години з ним спілкувалися, і він там це згадував досить позитивно. Янукович чисто за своїм фактом, місцем перебування, тим, ким він на той момент був, не міг бути причетним. Тобто пшонка працював в даному випадку не на Януковича. Чи був там російський слід? Ця версія не відкинута остаточно. Може так. Пшонка міг на Росію працювати, в такому випадку покривати? Міг. Чи це була кругова порука прокурорська? Могла бути. Чи це було просто бажання, давайте не будемо розкручувати з цього справу, тому що вона може потягнути за собою інші розслідування? Теж могло бути. Але вони зробили все, щоб кінцево справу розслідувати було вже після того майже неможливо. Чи є у вас сподівання на, в цій справі на чинного генпрокурора Рябошапку? Він слабкий. Я не маю особливих надій. Я рано чи пізно колись до нього таки сходжу, і теж це стандартно, я у всіх генеральних прокурорів був і не один раз, в Піскуна десятки разів був, напевне, і з ним цілі наради спеціальні проводилися, і Луценка була. Я побуваю в Рябошапці, але я дуже сумніваюся, що вони будуть серйозно це підштовхувати. Тим більше, давайте зрозуміємо, зараз Генеральна прокуратура вже слідство вести не буде. Вони можуть взяти на себе там обов'язок стимулювати інші органи, взяти під свій нагляд це розслідування, що воно було. Але вже навіть створити слідчо-оперативну групу вже Генпрокуратура не зможе. Тому толку, я думаю, з цього буде дуже мало. А міліцейське слідство, ну, я на нього не розраховую. Україна може розхитати Московське царство? Україна могла розхитати Московське царство, але ми здали позиції 4 місяці. Чому, от було питання до мене, чому я критично ставлюся до Зеленського і особливо критично? Саме в цих питаннях. Порошенка можна любити, можна не любити, але він дуже сильний міжнародник. І за освітою, і за Міністерством закордонних справ, яке він очолював, і за взагалі розумінням оцих всіх принципів, він в них тямив. Він знав, на які точки тиснути, щоб Росії було дуже боляче. Він витискав з тих, хто не хотів вводити санкції проти Росії, санкцію за санкцією, тиск за тиском, приниження за приниженням. Це добивало Росію і потрохи її дестабілізувало зсередини. Не сильно, але дестабілізувало. Треба було ще пару років так бити по Росії. Росія сильна, вона не є слабкою, її так просто не розвалиш. Але це можна було розвалити. Здача всіх цих позицій Володимиром Зеленським привела до критичної ситуації. Росія сьогодні сильна, настільки сильна, якою вона ні разу не була, починаючи з 2014 року. Тобто ми після обрання Зеленського могли розхитати Московське царство? Ми втратили будь-яку нагоду її розхитувати. Більше того, в мене відчуття, що десь навіть свідомо Зеленський належить до людей, які вірять, що вони зможуть домовитися з Путіним. Ну, прапор в руки. Я один раз розмовляв з Путіним цілу годину, коли Путін був «Володінька, організуй нам кофійку», носив чемоданчик за Собчаком, а я був депутатом Львівської обласної ради. До 2000 року це було? Це був 91-й рік, кінець серпня, коли російська делегація приїхала в Україну віщать хохлов, чого я тут ви не залізли на свою задумували ділять. Я
з Львівської облради привіз документи до батька, що треба було терміново підписати, бо тоді суміщення було дозволене. Він був депутатом Верховної Ради і головою Львівської облради. Це була перша особа. Голова виконкому був його підлеглим. Без підпису першої особи жоден документ не йшов. Угу. Я привіз документи, мені сказали чекати, бо він з Собчаком веде нараду. І я сидів з Путіним, ми годину тріпалися. Мені тої години, коли Путіну від мене нічого не треба було. І він тоді був ніким, фактично. Але він з мене випив все, що можна було витиснути. Він, я відчув вперше в житті, що це означає бути абсолютно вижатим ОМОНом. Я собі як уявляю, ті розмови Порошенка, Кучми з Путіним. І мені за них страшно, як вони витримували. Але коли я згадую про Януковича, то я дуже добре розумію, чому Путін в той момент, коли йому стало потрібно, за 45 хвилин зламав Януковича, просто переламав. Тепер уявіть собі Зеленського, який вірить щиро, що він Путіна переконає, переламає. Та ви що? Та Путіну ніякий Зеленський не потрібен. Йому потрібно його дотиснути, додавити. І оці кроки Зеленського з перших днів, з травня місяця, коли він не зробив певні речі, мені здається, не через нерозуміння, а умисно, щоб не сваритися з Росією, тому що ми ж з ними будемо розмовляти. Коли він відмовився зустрітися з українською делегацією в ПАРЄ, з Арієвим і іншими, і відмовився зробити те, що робили до нього. Обдзвонити лідерів закордонних держав і дуже попросити, зробіть так, щоб ваші представники в ПАРЄ не проголосували за повернення Росії. Просто згадайте, яка увага до Зеленського була в травні цього року. Ну, кожен його дзвінок Меркель, Макрону дав би ефект. Ну, не проголосували б ті делегації. Не було б Росія членом ПАРЄ. Він здав, на мій погляд, реально свідомо. З добрих мотивів. Він думав, що він переконає Путіна, а як переконувати, коли ти йому палиці в колеса ставиш. І от зараз, мені здається, він вже зрозумів, що переконати не вдасться. Те, що він погодився на відмову від реальної форми Штайнмайєра і зараз зійшов, пішли абсолютно інші заяви. Правда, дуже невмілі, дуже невдалі, але діаметрально інші. Мені здається, це і ознака, що він шарпнувся трошки в інший бік. Але від того нам не легше. Шарпатися не можна. Треба планомірно вести свою лінію. Він її не веде. З приводу вашої розмови з Путіним, так чим же тоді дотискає він своїх співрозмовників? Він робить скачки, він заходить з флангів, він обходить, він різко перериває якусь тему, якій вже ти ніби втягнувся, ти вже ній відповідаєш, вже настроївся, перескакує на іншу. Він регулярно вскакує в світоглядні теми. Він вишукує теми, в яких ти слабкий, і починає на них розвивати якусь тему, вводити софізми, витягувати себе, щоб ти сказав, ну да, да, звісно, да, Володимир, да, ви праві. От один раз він це з себе витягне, він цей плацдарм займає. От що страшно з Путіним і чому мене лякають будь-які переговори телефонні, очні Зеленського з Путіним? От Путін займає якийсь плацдарм. Він з тебе витягнув якусь тезу, все. Він в цій тезі, він же сидить, він же все, він же назад не хоче спускатися. Він, тримаючи оцей плацдарм, починає наступати вже від нього. А цей плацдарм, який ти випадково, просто словом, щоб його не образити, здав, він уже його розглядає як ну, те, що само собою, як Богом свою базову дали позицію. Прошу? Свою базову позицію. Як свою базову, Богом дану позицію. У мене з ним розмова була про світоглядні речі. Ну, тоді ж тільки оголосили незалежність України, ще референдуму не було нічого. І він втягував. Це була просто світоглядна дискусія в нас. І він мене втягував, він мене витягнув якусь там фразу. Ну, да, може, і справді не треба було спішити з проголошенням незалежності 24 серпня. Діждатися, коли разом з Єльцином розгромимо остаточно комуністів, доб'ємо їх, знищимо, і після того вже оголошувати. Все, він це зайняв, і в нього вже позиція, от, я погодився, що 24 серпня Україна неправильно зробила, що проголосила незалежність. Я не мав такої думки, я просто йому підтакнув. Але це стало позицією, з якої він мене почав добивати. Добивати дуже умовно, тобто він не добивав, йому від мене нічого не треба, бо ні він, ні я нічого не вирішили в тій країні. Але я з тої розмови, я дуже добре пам'ятаю модель, як Путін спілкується з людьми. І я не сумніваюся, що зараз він навчився спілкуватися набагато серйозніше. І на відміну від мене, від Зеленського, він знає, що йому треба. Гаразд. Наступне. Ви твердите, що Зеленський не в собі і до нього їздить швидка. Звідки у вас такі дані? У мене таких даних немає, я їх не оприлюднював як свою інформацію. Я повторив те, з чим ви ж просто кричав увесь Фейсбук, що після повернення США до Зеленського три рази приїжджала з Феофанії швидка. Я не написав, що я це знаю, я просто написав, якщо.
Якщо це відбулося, ну це дуже подібне на те, що для Зеленського стало страшним холодним душем і страшним шоком розмова з Трампом. Він раптом зрозумів, що це таке спілкуватися з зубрами світової політики. Він зрозумів, що він програв, що його кинули на призволяще Путіну, що його здали. І після того в нього міг бути стан глибокого шоку. Те, що він після того зробив річ, не зробив річ, яку мусив зробити, яка свята є святих взагалі, для будь-якого керівника України, не пішов на офіційне вшанування пам'яті жертв Голокосту єврейського народу, це тільки річ, яка може бути аргументом підтвердження цієї думки. Але я ніколи не казав, що до нього приїжджали швидкі. Я зіслався на повідомлення, які куча людей подавали як абсолютно авторитетні доведені. Я зіслався тут на чуже повідомлення. Може, ще теж по цей момент з Голокостом, розумієте? В Україні, Україна, як, мабуть, жодна країна світу, пережила два геноциди. Це два геноциди нашої держави. Вони не є геноцид один українського народу 33-й рік, другий геноцид єврейського народу в роки Другої світової війни. Це два геноциди всіх нас. Всіх нас. І як багато людей, які євреями за походженням, за національністю, за релігією, вшановують жертв українського геноциду, так само кожен українець зобов'язаний, тому що це моя. Це моя загибель. Це моїх співгромадян знищували у Бабиному Яру. Повинен це відчувати як щось абсолютно святе для себе. А для президента України не вшанувати будь-яких жертв цього Голокосту. Чи це буде 33-й, чи це Друга світова війна, це вищий гріх. І мені здається, що сам Зеленський, в силу своєї національності, походження, він в нормальному стані, він би не міг цього пропустити. Він би зрозумів, що він там має бути. А так просто зробити фотографію, коли вже під вечір, коли його привезли, тому що шум був, скандал був, це може бути тільки підтвердженням того, що дійсно він був в такому стані, що він не міг. Але ще раз кажу, я посилався на інші дані, на чужі дані. Але дані, яким ви довіряєте? Знаєте, коли дуже багато йде розповідей про те, що хтось бачив, хтось чув, мене це все одно викликає певний сумнів. Я привик аналізувати, я до цього просто підставив і сказав, обставини, які були до того, і обставини, які були після того, показують, що таке могло бути. Все. Зрозуміло. Я не стверджував. Коли є дані, яким я довіряю, є випадки, коли я людям довіряю свято. Таких людей небагато в Україні. Коли я довіряю, я подаю це як свою думку. Тут не було того. МВФ дасть нам гроші? Може, досить вже позичати? Власне кажучи, позичають всі. Давайте не забуватися, МВФ – це дешеві гроші, дешеві кредити. Коли ви хочете зробити щось велике, ви, навіть будучи найбагатшим, вам буде вигідно акумулювати певний ресурс, якщо у вас в той момент його немає, у вас все-таки бюджетна система, велику суму грошей вкинути і швидко зробити якийсь проект, щоб він почав приносити прибуток. Інфраструктурні потужні проекти для держави дуже важливі. І тому позики, які надаються цілим рядом структур, Світовим банком, Європейським банком реконструкції і розвитку, для нас такі важливі. МВФ рятує українську гривню, МВФ дає сигнал всім, що Україні можна позичати гроші. Гроші МВФ не вкладаються в інфраструктурні чи якісь там промислові проекти, але вони є сигналом. І тому, навіть якщо ми не будемо позичати, чи позичати гроші МВФ потрібно завжди? Ні, не завжди. Треба мати співпрацю з МВФ, мати з ними угоду. І можна тоді, як Польща, казати, у нас угода є, але гроші нам зараз не треба. Ми якось самі справляємося. А у вас є угода. Це означає, що швидкі гроші ви можете залучати. Але МВФівські гроші, вони ще й найдешевші для країн, які показують стабільність. У нас є проблема. У нас є проблема Приватбанку. Для МВФ це є питання. Якщо проблема Приватбанку не буде розв'язана, в тому числі в Україні, а це тягне за собою питання не тільки Ігоря Валерійовича, це тягне за собою питання Андрія Богдана, Андрія Портнова, який впливає на суди, цілого ряду суддів, завершення судової реформи і ще кількох речей, а не згортання і ліквідації, як це відбулося буквально пару днів назад в Верховній Раді, то в такому випадку сподіватися на повноцінну роботу з МВФ не доводиться. Фактор Приватбанку для них є дуже серйозним маркером. Популізм в політиці набирає сили по всьому світу. Люди схаменуться чи почнуть довіряти шоуменам ще більше? Я дуже розділяю ті слова. Я люблю бути все ж таки визначення термінів, вчитуватися. Я не вважаю популізм чимось страшним. Я вважаю страшним демагогію. У нас нема популістів. В Україні нема популістів. Популісти є в Італії.
італійський там 5 зірок, скажімо, рух, вони дійсно сповідують популістські певні ідеї, вони сповідують принцип про те, що треба знижувати там податки, що це дасть ефект, і вони це реально втілюють. У нас є брехуни і демагоги, тому що ніхто з них, прийшовши до влади, реально реалізовувати ті речі не буде. Нам клялися, що можна різко знизити там вартість тарифів. Перемоги на виборах, виявляється, а це ми не вирішуємо. Там клялися, що всі корупціонери швидко сядуть в тюрму. Що, не знали? Що не сядуть, що треба суд провести, що є наші зобов'язання перед Європейським судом, і просто так ви не посадите. Дуже добре знали. Що робили? Свідомо брехали, щоб отримати додаткові бали на виборах. Ну, президент же сказав під час телемарафону, що йому відповіли ай-яй-яй. Ай-яй-яй, тому що порозказувати можна, але коли ти переходиш в розповідях і ти погрожуєш замахнутися на конституційний фактично лад і на принципи правосуддя, ну тобі в всьому світі скажуть ай-яй-яй. Тому насправді, ну, сказали ай-яй на попередній стадії, сказали ай-яй, коли почали відкриватися якісь там необґрунтовані провадження масово. Відбулися відставки і зміни, які сумнівні дуже щодо законності. Але, по-моєму, ще серйозно, ай-яй йому ще навряд чи хтось казав. Йому ще скажуть ай-яй. Але, насправді, я ще раз кажу, у нас в Україні популістів зараз нема. Популісти – це ті, хто сповідують ідеї, які дуже подобаються людям, які передбачають достатньо прості рішення складних проблем, і іноді популісти бувають праві. Це теж бувало в світовій історії, особливо, коли держава має ресурс. Трамп, ну, візьмемо Трампа. Трамп, в принципі, популіст. Так. В економічній доктрині Америки Трамп – популіст. Але це є виправданий популізм. Він задіяв певні ресурси внутрішні США, він їх штовхнув, і вони запрацювали самостійно на основі популістських ідей. Ще раз кажу, всіх, хто в Україні називає, всіх, кого в Україні називають популістами, такими не є. Вони демагоги. А ще частіше просто брехуни. Гаразд. Чому ви ще не у фракції «Слуга народу»? Там же весь цвіт. Фракції «Слуга народу». Ну, перше, я ні в якій фракції, бо я не депутат Верховної Ради. Друге, я не є в їхній партії, тому що я її дуже жорстко критикую і не вважаю її взагалі якоюсь політичною структурою. Це є підморівок, надбудова, як хочете, навколо Зеленського. Я якось не привик до таких речей. Я можу когось підтримати, проти когось воювати. Ну, до «Слуги народу» мене зав'язувати, це взагалі якось виглядає досить трошки абсурдно. Якби мене прив'язували, скажімо, до ЄС і питалися, чому я не є в партії «Європейська солідарність», ну, мені було б складніше відповідати. Я просто привик бути достатньо самостійним. Я підтримую там Порошенка, я придивляюся до дій його партії і фракції. Більшість цих дій мені подобаються, що я ставлюся критично. А до «Слуги народу», ну, я точно жодного відношення не маю, окрім того, що я їх досить жорстко критикую. Добре, чому ви тоді не в парламенті, не в цьому скликанні? Чому я не в цьому скликанні? Ну, перше, в мене немає таких якихось впливів і такої значимості, щоб мене просили в якийсь хороший список, в який я готовий був би піти. Момент другий. В мене немає грошей на те, щоб самому висуватися і пробиватися до Верховної Ради, скажімо, по мажоритарці, чи купувати місце в якомусь списку. І пункт третій, ну, я логічно дивлюся, іти на ці вибори – це нам марно викинути гроші. На цих виборах діяв стадний інстинкт. Голосуємо тупо, не дивлячись за кого. Головне, щоб був «Слуга народу». От нам сказали, що це буде добре. Серіальний принцип. Він спрацював. На що? Мені шкода тих людей, які, навіть непоганих людей, які часто мало не останні гроші витратили на виборчу кампанію, надіючись, що вони прорвуться в Раду, тому що вони кращі. А пройшли, ну, часто пройшли, там різні люди пройшли. Там є і непогані люди, до речі, в тій фракції. Але пройшли абсолютно відверті нікчеми. Нулі. Просто нулі. Які ніякого відношення до управління будь-якого, будь-чим ніколи не мали. Ну, що поробиш? Весільний фотограф – це добре, що він представляє нібито народ. Але він там має не просто керувати, представляти народ, а він там має керувати державою. Те, що він не пропустив Богуслаєва, дуже проросійського політика, це дуже добре. Це прекрасно, я йому готовий аплодувати. Але толк з його присутності в Раді нульовий. Але коли весільний фотограф долає людину, яка має неймовірний авторитет в тому окрузі, просто неймовірний, в негативних обставинах, але неймовірний, то що робити мені з моїми бідненькими ресурсами і далеко неоднозначною біографією? У мене біографії плям, повірте, нехороших плям, які я сам дуже добре знаю, вистачає. Гаразд. Яка ваша думка щодо формули Штайнмаєра? Я дуже добре знаю, що це таке.
Я насправді, на відміну від всіх тих, хто щось розказував, все це читав, був учасником процесів, я був у групі радників, які сиділи в той момент, коли відбувалися переговори, що 20 жовтня на вищому рівні нормандської четвірки в Берліні, що потім в Берліні під час наради четвірки міністрів закордонних справ. І тому я знаю походження цієї формули. Нема формули Штайнмайєра. Путін після того, як з нього бульдозер Порошенко видавив з Меркель і Оланда позицію по підтримці певних кроків, які мали стати дорожньою картою. Вони трьох разом витиснули 20 жовтня 2016 року з Путіна все, що хотів Порошенко. Путін погодився, але виїхавши звідти, з Москви, він через Лаврова сказав, я цього виконувати не буду. Я відказуюсь, все. Порошенко всіх там обманув, все, я відказуюсь будь-що-либо виконувати. І Меркель, яка вже думала, що все вже розв'язано, до грудня місяця мав бути затверджена дорожня карта. Так. Покрокова. В цій дорожній карті, щоб ви розуміли, вона була написана. Було розписано навіть такі речі, на якій відстані один від одного мають бути пости отих міжнародних миротворців і всіх інших. Пане Тарасе, я пам'ятаю цей період, говорили про дорожню карту, але ніхто її не побачив. Її не побачив, тому що Росія тоді все заблокувала, і Меркель для того, щоб рятувати дорожню карту, сказала Штайнмайєру зустрітися з Лавровим і представити для всієї четвірки позицію, яку хоче Путін. І позиція, яка була представлена, це не була позиція Штайнмайєра. Це була позиція, яку чітко заргументував Лавров. Ну, це позиція капітуляції, повної капітуляції. Це відмова, повна відмова від рішень, які вони ухвалили 20 жовтня перед тим, буквально пару тижнів перед тим. Пункт перший, чітко. Спочатку всі безпекові питання, тільки після того політика. Пункт другий. Ніякої автономії, не особливий статус, особливе місцеве самоврядування, ніякої повної амністії, а звільнення від відповідальності за дуже конкретними статтями Кримінального кодексу, без жодних насильницьких злочинів чи злочинів проти власності. Там і четверте, п'яте, решта. Вони домовилися про дуже багато речей, і Путін, киваючи, підтвердив ці домовленості. А потім формулу Штайнмайєра це все руйнувалося. Виявляється, вибори можна провести, не виводячи російські війська. Це формула Штайнмайєра. Виявляється, має бути не закон про особливості місцевого самоврядування, а особливий статус. Оці речі, це і є формула Штайнмайєра. Про неї говорити навіть, що ми її підтримуємо, це дуже катастрофічно, це дуже погано. Хвилина залишається, 4 запитання, тому в форматі бліц. Хто з чинних політиків викликає у вас відразу? Я б не хотів цього казати, але в принципі їх занадто багато. На жаль, Зеленський і дуже багато людей, особливо людей з його команди навколо нього. Це в першу чергу. Це ви маєте на увазі Офіс Президента? Офіс Президента, а особливо це Богдан і Портнов. В першу чергу, не було б їх, було б спокійніше. І маю дуже серйозні застереження щодо Юлії Володимирівни. Гаразд, наступне. Проект бюджету на наступний рік дуже критикують, кажуть, незбалансований. Ви що думаєте? Я не назвав це бюджетом, це є нариси розхідного документу, який будуть переглядати дуже багато разів в наступному році. Ну, вони мають монобільшість, вони можуть в це гратися. У нас буде просто неплановий розвиток, не запланований, не розпланований, не розграфлений розвиток в наступному році. Тому прогнозувати, як ми рушимося, чи в нас відбудуться страшні обвали, чи в нас відбудеться зростання, на основі цього бюджету просто неможливо. Плюс він не соціальний. Ви вірите в розведення сил? Я не вірю в розведення сил, плюс розведення сил не мало відбутися. Це абсолютне безглуздя. Мінські домовленості передбачають відведення важких озброєнь. Жодного розведення сил. Це капітуляція. Це абсолютно неприйнятно. Ну і останнє питання. Навряд чи на нього вдасться відповісти в форматі бліц. Як закінчити цю війну? Робити те, що ми робили. Крим, Донбас для Путіна має бути гарячою картоплиною. Коли вона пропікає руки до кісток, тоді доведеться викинути. Зараз не пропікає. Зараз Путін повернувся в зону комфорту. До того йому було дуже некомфортно. Треба було продовжувати з оглядом на довгу перспективу. Ізраїль живе в такому режимі десятиліття. Нам треба було пожити ще 2-3 роки в такому режимі. Уви. І думаєте, тоді Путін повернув би і Донбас і Крим? Я думаю, по Криму це було б набагато довше, але ми б створили передумови, щоб після того, коли в пеклі буде свято, коли Путін туди відійде, Крим ми повернули б тоді дуже швидко. А зараз, навіть після смерті Путіна, Крим, ой, як не скоро нам вдасться відвоювати. А що стосується Донбасу, я думаю, що він би звідти забрався вже в наступному році, якби політика не була кардинально поміняна. Зараз він в зоні комфорту, йому не треба ні звідки йти. В нього все прекрасно. Зрозуміло. Пане Тарасе, спасибі за участь в нашій програмі, спасибі за запитання нашим глядачам. Стежте за анонсами на сайті Обозрівателі. До зустрічі в наступному випуску «Гостро питання» на ОБОС-ТІВІ.